Слава Україні! Героям слава! Ну що, в першу чергу вітаємо Гашика з перемогою на ТСК Київ. Цікавий змістовний матч. Саш, як прокоментуєш цю гру своєї команди? Скажемо так, стабільно йдемо за результатом. Впевнених, я думаю, 3 очки. Дякую команді суперника, нав'язали гарну і тактичну, і фізичну гру. Як бачимо, рахунок, як то кажуть, гросмейтерський, 2-0. Команда, особливо в другому таймі, додала суперник. В принципі, другий тайм був взагалі без моментів, як і в нас, як і в суперника. Перший тайм, можливо, десь за рахунок класу більше виграв, команда ще не зорієнтувалася, мабуть, в першому таймі. Другий вже перерви, я, мабуть, думаю, тренерський склад налаштував суперника і, в принципі, зіграли вони. Ну, дуже впевнено, скажімо, проти нас. І ми не змогли нічого їм надати в боротьбу, і вони, в принципі, нас закрили. Тому, я думаю, що закономірний результат. Що, дякую за матч, перемог і успіхів далі вам. Дякую.